На стартовому етапі на будівництво запорізьких мостів із держбюджету виділили 2,7 мільярдів гривень. Цієї суми достатньо для початку робіт, повідомив директор «Укравтодору» Олександр Кубраков. За його словами, визначений на березень 2024 року термін завершення будівництва може бути скоригований. Від цього залежатимуть джерела та розмір фінансових надходжень. Якщо ми плануємо об'єкт завершити за 2 роки, да? То ми можемо казати, що приблизно там 50 на 50 необхідне фінансування, але на цей рік ми так для згідно з внутрішнім планом, це приблизно 5 мільярдів. Тобто в нас є можливість, якщо ми будемо бачити, що динаміка, темпи будівництва всіх влаштовують, буде можливість залучити з наступного нашого джерела фінансування «Укравтодору», да? Ми будемо, нам ще заплановано 35 мільярдів гривень на цей рік, які ми ще не розподіляли, які ще є тільки в планах. Ми будемо мати можливість залучити додаткову частину фінансування з цього джерела. Перед початком будівельних робіт були організовані дослідження на вже зведених раніше конструкціях, проведена державна експертиза, скоригований проект будівництва. У результаті тендерних процедур визначений майбутній забудовник. На правому березі Дніпра звели тимчасове містечко для працівників, задіяних на об'єкті, з розрахунку на 600 осіб. Облаштували житлові приміщення для робітників, офісні кімнати, їдальню, лазню, проклали водогін та каналізацію. Поруч із містечком звели пересувний бетонний завод. Сюди ж доставили необхідне будівельне обладнання. 10 квітня запорізький облавтодор отримав дозвільні документи на будівництво. Стартові позиції сприятливі, підсумував начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Андрій Івко. Всі пілони пройшли обстеження. Водолази під водою, верхолази на верхніх ярусах пілонів. Тобто проєктна організація здійснила ретельну перевірку стану пілонів, виявила несуттєві дефекти і винесла рішення. Конструкція придатна для використання. У цьому році плануємо звести мостовий перехід із Бабурки на острів Хортицю і запустити по ньому рух транспорту. Я хотів би наголосити, що народні депутати України мають не лише законодавчу, а й контролюючу функцію. Тому ми будемо дуже уважно спостерігати за процесом будівництва і сподіваємось, що усі виділені кошти будуть використані ефективно та роботи будуть виконані у встановлений термін. Нагадаємо, мостові переходи через річку Дніпро у місті Запоріжжя вважаються одним із найважливіших інфраструктурних об'єктів у рамках національної програми «Велике будівництво». Зведення розпочалось у серпні 2004 року. У 2014-му було зупинене і протягом 6 років роботи не велись. Торік, 26 листопада, служба автомобільних доріг у Запорізькій області оголосила міжнародний тендер на визначення генеральної підрядної організації для виконання будівельних робіт. За результатами тендерної процедури переможцем визначили турецьку компанію «Онур» та «Ахут» з пропозицією 11,9 мільярдів гривень для надання будівельних послуг. Згідно проєкту, довжина магістралі становить 9 кілометрів 100 метрів. Міст зв'язує правобережну частину Запоріжжя з лівобережною через острів Хортицю. За умовами угоди, споруда має бути зведена протягом 48 місяців, тобто до березня 2024 року. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.